Едуард ріс звичайною дитиною. Добре вчився у школі, активно займався спортом, завжди був лідером серед однолітків. Мав певні проблеми зі здоров'ям, однак про щось серйозне ніколи не йшла мова. Та в 11 все змінилося. І вже більше 3 років про щасливе, безтурботне дитинство годі й мріяти. З 3 років у нас був псоріаз, нам поставили діагноз в ужгороді. 7 років ми лікувалися як псоріаз. Все. Тоді в 11 років, у 2016 році, в нас почали виходити ці кальцинози. Ми звернулися знову в ужгород, в частну клініку, і там нам зробили біопсію цих кальцинозів, зробили кучу-кучу аналізів і поставили нам діагноз ювенільний дерматоміозит і кальцимін шкіри. Получається, 2 у нас діагнози. Мама Едуарда почала бити на сполох, звертатися до всіх лікарів. Тоді ми срочним образом звернулися в клініку в Венгрію, в Дебрецен. Там нам допомогли, можна сказати, спасли нас, зробили нам бронхоскопію легенів. І назначили нам там дуже дороге лікування, але у нас на Україні воно навіть не зареєстровано, його нема. І ми всюди ходили, питали, і в інтернеті сиділи, його купити нереально. І зато ми так вирішили, що Венгрія відказалася, відмовилася нас там лікувати. І ми хочемо просто в другі якісь країни йти, проситися, щоб нас взяли лікувати, поки не пізно, бо це хвороба зв'язана з онко. Після обстеження в Угорщині хлопчику діагноз встановили. За словами лікарів, таке трапляється в 1 на 100 000. І лікувати недугу вкрай важко та дорого. Вартість однієї процедури коштує від 3 000 євро, і проводять їх не будь-де. Ми тепер на даний момент ми на інгаляції робимо. Він не дуже виходить. Дома сидить, в школу вже не ходить, не ходить 2 місяці. Тому що запретили общатися з дітьми. Попросили просто, щоб не простужувався, якусь інфекцію, щоб не вхопив, бо дуже в нас убита імунна система. Жінка каже, кожного місяця хвороба прогресує, тож лікувати дитину треба негайно. Сума лікування просто непідйомна для родини, тож жінка благає про допомогу всіх небайдужих.